Тріс. Держи свій ног, Юра. Батьківські сім'ї вже там стоять пару днів, а зараз черга нуків. Чого, ти все по твій нуклеус зараз Так, виїхали ми на остров, вивезли нуклеуси нарешті. Розставили нуклеусний парк. Мій отам он стоїть в березках. Добавили ще одну батьківську сім'ю. Нові молоденькі трутня. Мої трутні почали літати. У мене були молоденькі трутні. І о, прилетів трутень якраз риженький який. А може ще прилетить, трошки сніму. А, трутень. Друга батьківська, трутні лазять на льотках, риженькі такі. Ще один хлопчик прилетів. За бльотіка. Оба, спіймали його. Зараз глянемо на нього. Якщо камера сфокусує. Трутень Бакфаст. Чесно, не хоче фокусувати камера. Як же ж його так сфокусувати? О, сфокусувався на трутні. Такі от трутні тут. О, хлопці літають. Ще на підльоті. Батьківські сім'ї працюють. Наші нуклеуси. Значить, я роздавав неплодки, були підсаджені 3 дні, держались вони в клеточках, у нуклеусах. І зараз я їх повипускав, усі живі доїхали. От тут у мене роздані, по-моєму, італіянка, да, цей, і Укрстепова. 3 італійки кардавани, попробую на трутні Бакфаста облетіти, і Укрстепова. Тут ще 2 Укрстепові. І далі Бакфасти пішли вже в мене. Тут я маточні кидав Бакфаст Хайке Аумайер B33 AMG. Буде на трутні Цикропіка. І тут неплодки Бакфаст були підсаджені. Доїхали нормально. Пчолки, хоча було трошки хвиль, хвильки були, штормило.
Але я випускав ні плодок, передивився, все добре. Все в порядку. Пчолки почали обльотуватися потихеньку на новому місці. Я розставив нуклеуси в тіньочок. Хлопці в пінопластові. То вони на сонці деякі поставили. Очківська сімейка. Зажмемо на паузу. Пройшло 11 днів з моменту завоза батьківських сімей, і Володя поставив один чи два нука, в нього стояло, і маточка спарилась, засіяла. Для правої руки вогнув вгорі. Вон наша маточка полізла, плодна. Застручила все, засіяла. Так. Все засіяло. Мені навіть ці крупики, воно як стручить, засіває все. Як італьонка. Хорошо засіває, хороша, спокійна пчолка. Дуже класний бакфест. Так, ну щось поснімаю батьківські сім'ї. Що, хто сюди доводить? От наші трутня і тут літають. Риженькі. Бакфаст цикропіка у нас. Це бакфаст з раннім стартом. Німецький бакфаст. Трутня від маток F1. Батьківські сімейки. Тут трутінь. Значить, трутнем ми обезпечили їх. І вивезли нуки. Островний обліт. Першими у нас йдуть бакфасти. Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Жміть дзвоника біля підписки, щоб бути в курсі нових цікавих відео. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Кому сподобалось, ставте лайк. Всім дякую за увагу. Телефони будуть в описі до цього відео. Буде лінк на сайт, там є сторінка контакти. Можна знайти телефон, заходьте на сайт. Пасіка.ін.ua. Ось такі от пчолки у бакфаст. Це кропіка. Смотри, казалось бы, в лодке вы бы ездить на том, что травку сойти.